Хочу з вами розпочати розмову із інтерв'ю Кирила Буданова, головного розвідника нашої країни, котрий в великій розгорнутій розмові виданню «Українська правда» розповів про Херсон. І там він сказав, що попри всілякі запевнення того, що росіяни ось-ось будуть втікати, як деякі гарячі голови говорять, насправді нічого подібного не відбувається. Росіяни готуються обороняти Херсон ледь не до останньої краплі крові. Втім, як сказав Буданов, до кінця року він сподівається, що Херсон буде звільнено. Правобережжя Херсонщини в тому числі. Який ваш прогноз? Як відбуватиметься битва за Херсон? Я загалом поділяю цю точку зору і вважаю, що передумав казати, що росіяни уже готові проявити жест доброї волі і повністю покинути Херсонщину, на цю хвилину, на мій погляд, немає. Попри те, що вони там зараз звихнулися на їхніх сакральних цінностях і вивозять там пам'ятники всім, кого тільки не можна вивезти, плюс грабують лікарні і вивозять обладнання, то для мене це якраз не є показником, що вони здадуться без бою. Разом з тим, сам факт, що це відбувається, от таке своєрідне вивезення матеріальних цінностей, є стратегічною ознакою того, що противник має розуміння, що його позиції на правому березі Херсонщини з кожним днем все гірші і гірші і гірші. Однак для мене справжньою ознакою перелому буде те, якщо у полон одночасно до українських збройних сил здасться десь у межах 200, 300, 400 людей. От якщо це відбудеться, поки що такого факту ми не маємо жодного, можна буде говорити, що в частині мотивації противника відбувся якийсь надлом. Попри те, що це, направду, дуже низькоякісний матеріал, бо там уже є і нові мобілізовані, щонайменше 2000 людей з мобілізованих туди вже зайшли. Тим не менше, рівень їхньої пропаганди такий, що вони насправді готові умирати і не готові здаватися у полон до укронацистів. Поговоримо про ситуацію безпосередньо на полі бою. Ми зараз маємо ситуацію таку, якщо вже впродовж останніх кількох тижнів фактично лінія фронту розмістилася на лінії Давидів-Брід-Дучани, ось я цю лінію промальовую, на підступах, так би мовити, до Береслава, який є прямим містом, яке відкриває дорогу до Каховської гідроелектростанції, до дамби Каховської ГЕС, і всі цілком резонно говорять, що зі знищенням Антонівського мосту поблизу Херсона і з руйнуванням їхньої баржової переправи, яку також орки будували поблизу Антонівського мосту у Херсоні, єдиним джерелом постачання і ще й зв'язку між лівим та правим берегом є саме дамба Каховської гідроелектростанції. Тут рашисти так чи інакше можуть ще робити якісь переправи. Зрештою, про це сьогодні також сказав Буданов в інтерв'ю «Українській правді». Він сказав, що як тільки українське військо дістанеться до Береслава, відтак до Нової Каховки, це буде ситуація повторенням, певним чином, Маріуполя, яке було для українських збройних сил. Такою ж буде схожою ситуація і для рашистського війська на правобережжі Херсонщини. Однак, попри те, що от зараз, як показує цю лінію, де вона зафіксована на межі Дучани-Давидів-Брід, інтенсивного просування за останній час такого уже немає. І з того, що я бачу у пропагандистських ресурсах, пропаганда, про яку ви щойно говорили, вони дуже активно поширюють тезу про те, що героїчно там обороняють Херсонщину. Хоча мені здається, що це частина інформаційної психологічної спецоперації, адже немає таких активних дій наразі від Збройних сил України. Ми чекаємо. А яке враження у вас складається? Чи це не є частина ІПСО? Ну, дивіться, я направду дуже не люблю конкретизовувати лінію розмежування. От дуже. І я поясню, чому. Свою власну позицію я, направду, дуже не люблю даватися у деталізовані аналізи. Не тому, що не можу, а тому, що під час харківської блискучої операції, а потім ямпільсько-лиманської, я мав можливість перебувати безпосередньо в самій зоні бойових дій. І я дійшов до дуже цікавого висновку. По-справжньому хороші, якісні операції потребують тиші. Наголошую, повної тиші. Чим менше ми будемо деталізовувати, навіть з відкритих джерел, ось всю цю інформацію по лінії фронту, тим насправді краще для наших військовиків, бо зрештою я і сам військовик і маю чималий досвід участі у бойових діях. Так от, на мій погляд, стратегічні передумови про те, що я би хотів говорити, направду складаються на нашу користь. Але війна дуже складне і найстрашніше – виснажливе явище. Воює не гармата, воює не танк, воює не літак, воює людина. І маємо розуміти, що великі контрнаступальні операції – це виснаження ресурсів, які у першу чергу
людських. А з огляду на те, що філософія наша полягає в тому, що наш солдат безцінний, він насправді безцінний, в нас не може і не буде ніякої жуковщини. Я був, є і буду категоричним противником будь-яких лобових атак, і дякувати Богу, наше командування прекрасно це усвідомлює, але все ж таки їхні людські ресурси і наші людські ресурси – це дві неспівмірні величини. Нас таки 35 мільйонів, їх 146. Тому ось все, що там зараз відбувається, підкреслю і остаточно зафіксую свою власну позицію, це стратегічні передумови на нашу користь. Давайте дозволено нашим військовикам показати нам ще одну блискучу операцію.